Ну что у вас тут, а? Ну и свитки. Боже, так вам тут холодно. Сейчас. 20 градусів морозу, свині мерзнуть, га? Ой. От так, мої дівочки. Невістка, що це ти робиш, га? Мама, на вулиці 20 градусів морозу. У свиней мерзнуть вуха. Я хочу їм шапки повдівати. Боже, яке це? Мені кажеться, що в тебе не то, що голова, а те, що в голові зовсім одмерзло.